You are welcome in Коломия. Відома пісня «Завітайте до нас в Коломию» зазвучала 5 світовими мовами – англійською, німецькою, французькою, польською та мовою есперанто. Мистецьке дійство відбулося у рамках святкування Дня міста. Заспівали пісню вихованці вокальної студії при міському палаці культури «Народний дім» «Star Dreams» у супроводі муніципального оркестру народних інструментів «Трембіта». Над аранжуванням композиції працював звукорежисер Юрій Николайчук. До слова, на сцені було справжнє вокально-хореографічне дійство, а кульмінацією стало відтворення танцюристами логотипу міста. Режисер дійства – директор міського палацу культури «Народний дім» Яна Василовська, а ідейний натхненник – адвокат Михайло Петрів. Популяризувати Коломию у світі. Власне, ідея виникла, щоб нашу знамениту пісню «Завітайте до нас в Коломию» представити і коломиянам, і гостям, і туристам 5 мовами світовими. Це англійською, німецькою, французькою, польською, мовою есперанто.